Уночі та зранку по всій Україні пролунали вибухи. Росіяни масово атакували і наш регіон. На Дніпропетровщині цілили по енергетичних об'єктах у 4 районах. Наші оборонці збили 7 шахедів та 14 ракет, повідомляють обласні військові адміністрації. Унаслідок є перебої зі світлом та водою. Детальніше про ситуацію розпитаємо нашого кореспондента Даниїла Ніколаєнка. Даню, тобі слово. Вітаю, Ніколь. Я зараз на одному із житломасивів у Дніпрі. Тут у нас внаслідок атаки пошкоджений фасад будинку. У мешканців вибиті вікна. Прошу послухати пряму мову. Посеред площадки лежить купа уламків. Во дворах купа уламків. Повідлітали куски балконів. Тут дірка. Було дуже гучно. Последний был громкий взрыв, и сын видел, как летел вот осколок горящий мимо окон, и полетели туда, вот они в ту сторону дальше полетели. Многие ж дома на западе пострадали. У Кам'янському через атаку росіян знеструмлена більша частина міста. Відключені об'єкти водо- та теплопостачання, зупинені трамваї. Також переведені на дистанційку школи, повідомляють у міськраді. Дошкільнята ж навчаються до 12 години. Тоді, як у Кривому Розі, лікарні та інші об'єкти інфраструктури переведені на генератори. Тролейбуси, трамваї та автобуси станом на ранок працюють, повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Цієї ночі була чи не наймасованіша атака по енергооб'єктах Дніпропетровщини, кажуть у ДТЕК Дніпровські електромережі. У жителів різних міст області почалися перебої зі світлом та водою. Енергетики застосували аварійні графіки відключень. На місці вже усувають наслідки. Пошкоджень зазнали об'єкти генерації, передачі та розподілу електроенергії. Енергетики всієї країни вже працюють, щоб повернути світло в оселі українців. У Дніпрі ж наслідок атаки припинили подачу тепла до квартир на житломасиві Придніпровськ. Також відсутнє електрожилення на 2 котельнях. Без опалення залишив 156 будинків. Наостанок лише нагадаю, що на Дніпропетровщині працює понад 1300 пунктів незламності, де можна зігрітися, випити чай та підзарядити гаджети. На цьому в мене поки що вся інформація. Ніколь. Дякую, Даню. Це був наш кореспондент Даниїл Ніколаєнко. Розповів оперативну інформацію про ситуацію на Дніпропетровщині після масованої атаки.